Всім привіт! Вас вітає Валентина, і ви на каналі «Житейське в'язання з Валентиною». Я рада бачити вас у себе в гостях. Хто проходив повз і побачив на просторах інтернету мій канал, зайшов у гості, запрошую вас залишитися в мене в гостях, підписатися, поставити вподобайку і написати коментар для підтримки мого каналу. Мені буде дуже приємно, зворотній ваш зв'язок. Також запрошую вас до розмови в коментарях. На моєму каналі є в'язання спицями та гачком, є МК, є влогові відео. Таке житейське в'язання. В самій назві каналу це вже зазначено, що тут про життя і про в'язання. Без всяких марафонів, на швидкість, на витривалість. Просто як вдається, скільки вистачає часу на в'язання, скільки виділяємо на це своє хобі, бо це є хобі, в рамках мого життя. Запрошую в гості і почнемо. Сьогоднішня тема відео – мій звіт спільнику «Шкарпетковий сплеск». Його організатор Анна Горєлова, вона українка, проживає зараз в Естонії. Я з Анною знайома давно, ми з нею познайомились на просторах YouTube, і вже майже 3 роки ми товаришуємо. Тож запрошую вас всіх, будь ласка, зайдіть, підтримайте, залиште коментар, залиште вподобайку, підпишіться, будь ласка. Давайте будемо просувати наш україномовний YouTube по всьому світу, не тільки в Україні, а й за кордоном, щоб багато людей бачили, дізнавалися. Зараз багато в'язалочок проживають поза межами України, але ведуть активно канали українською мовою, популяризують українську мову, популяризують україномовний Ютуб. Ще раз вас попрошу пройти на ці канали, на канал організатора Анни, і на канали дівчаток будуть внизу в опису під відео буде посилання. Заходьте, передивляйтеся, коментуйте. З назви вже зрозуміло, що тут будуть шкарпетки. Ми за правилами проєкту звітуємо кожні 2 тижні. Я трішки запізнення, бо рана в мене була, опекла руку, ніяк було. Шкарпетки були зв'язані, ніяк було в кадр. Це трошки вже сходить, то звітую. Ось такий трішки ліричний відступ. Ну, так, як у мене і на каналі є. Життєве в'язання, таке, як воно є. Так, мої любі. Хочу вам розказати, що ж у мене вийшло. Я вирішила вступити в цей проект і понав'язувати шкарпеток, бо в'яжем-в'яжем, і їх немає. Потрібно в'язати і собі, і людям, скажімо так, хлопцям нашим. Ну, все буде по порядку. В рамках цього проєкту я буду в'язати всім-всім-всім, згідно мого плану, згідно моїх потреб. І так, почну. Я вирішила в цьому СП також повив'язувати залишки своєї пряжі, яких небагато, щоб використати в роботу, щоб вони мені не мішалися, скажімо так, і почала я свій вступ в ЦСП з вив'язування залишків. А саме, в мене був залишок пряжі Drops Fable Print ось такого кольору меланжевого. В мене такий ось невеличкий був залишечок, і я пряжа дуже добротна, гарна, я з неї в'язала дорослі шкарпетки, я подарувала їх свекрусі своїй. Першій свекрусі. Вони тепленькі, я думаю, що вона їх задоволенням носить. Ці шкарпетки з вовни. Докладніше про пряжу Drops Fable, хто не знає, я вам зараз розповім її характеристики. Пряжа склад 75% вовни, 25% поліаміду, 50-грамовий моточок, містить 205 метрів. Колір у мене був 911. І я використала ці залишки в шкарпетки. В мене зв'язалися ось такі дитячі шкарпеточки для внучки. Я тут використовувала пряжу Drops Fable, ще раз повторю, на манжет.
Потім методом Хейлікс я вив'язувала цей залишок, що в мене є. Чим дуже зручний цей спосіб Хейлікс, що можна вив'язувати всі, навіть невеличкі такі моточки, можна вплести у виріб. Тим паче, коли пряжа дуже гарна і якісна пряжа, вона не дешева, ця пряжа дропс не з дешевих, мені випала нагода спробувати її, то я використала її до останнього сантиметра, скажімо так. Можливо, сантиметрів 5 у мене залишилося, і все. І в компаньйон до цієї пряжі, чим гарні пряжі секційного фарбування, і ще більше такого принту мікс, коли не тільки відтінки одних кольорів, а різні відтінки, навіть є деякі і не схожі, то добре підібрати до них буде пряжу компаньйон. І зелене, тут бачите, ніби так і здавалося, від червоний такий бордо, ніби як його можна поєднати, але в готовому виробі гарно виглядає. І от я додала компаньйон пряжу, теж у мене був моточок, який був на роботі, я вирішила додати сюди рожевий, пряжа Хімалая Делюкс 400. В одну ниточку я в'язала так. Пряжа як пряжа, напіввовна, тут у мене напіввовна, а тут вовна. Такі будуть, як скажімо, шкарпеточки в чобітки, вовняні, чи дома ходити, бо вони в приватному будинку проживають зараз, то буде зручно внучки ходити в цих шкарпеточки. Ось така у мене вийшла готова робота номер один, шкарпеточки. Де ми їх покладемо, щоб нам так і не дуже й заважали. Ну, отак хай полежить. Шкарпеточки. Далі я зв'язала шкарпетки для своєї другої свекрухи. Чоловік обмовився, що ходила свекруха на ринок і говорить: «Ти уявляєш, бачила шкарпетки 150 гривень звичайні». Ну, я зрозуміла, які вона мала на увазі шкарпетки. Шкарпетки, які в нас в'яжуть бабусі із пряжі, яку зазвичай вони купують в секонд-хенді, розмотують светри. Ну, це в нашому регіоні так. Вони змотують, роблять таке муліне з декількох ниточок і вив'язують шкарпетки. Щоб було бюджетно, додатковий заробіток до пенсії, то це такі вона шкарпетки мала на увазі, 150 гривень. Говорить, що і задорого для неї, а я сказала чоловікові, передай їй, що я їй зв'яжу. Хай не купує, я зв'яжу їй вовняні, щоб було тепло, бо зазвичай не знаєш, з якої пряжі використано. Швидше за все, це йдуть акрилові джемпера, там секонд-хенді, вони, тепла з них ніякого, скажімо так. А хотілося б такі міцненькі. Основний критерій, щоб були темненькі. Я подзвонила їй, спитала. Вона віднікувалась. Ні, не потрібно нічого в'язати, тратити свій час. В'яжи те, що тобі потрібно, мені не потрібно. Ну, я сказала, що добре, але знаю, що ми повеземо. Як повеземо, одвеземо, подаруємо, то тоді вже вона не відмовиться. Вона така в нас не хоче, як то кажуть, додавати лишніх нам проблем своєю присутністю. Ну, ми так не вважаємо, що вона нам проблеми робить. Ми просто, я допомагаю, як можу. І я вирішила зв'язати шкарпетки. Взяла, зараз у мене, на жаль, немає етикетки, пряжа вівчарі, такий красивий сірий графітний колір. Це мені дарувала цю пряжу Наталка з каналу «В'язалки від Наталки». Я зв'язала свекрусі свої шкарпетки. Ось у мене на блокаторі тут одна шкарпетка. Тут я додала бавовну з еластаном сюди. І ви знаєте, гарно так і виглядає. У мене бавовна з еластаном світло-сірого кольору. Я думала, ніби трішки воно буде, на контрасті, але вийшло дуже добре, бо в оцій пряжі, бачите, є поодинокі волоски світлого кольору вовни. І воно, ніби як так і задумано, переходить це муліне в цю ниточку і виходить
Красивезно, мені сподобалося. Зв'язала я шкарпетки 41 розміру, у мене пряжиця ще залишилася, то я зв'яжу ще одні, ще будуть шкарпетки чоловікові. У мене більше, ну, десь півтора моточки залишилося, то я зв'яжу для чоловіка. Ось друга така шкарпеточка у мене. Оце, дівчатка, такі мої результати роботи, мої шкарпетки зв'язані для дівчаток. Мабуть, у мене будуть номінації. Шкарпетки для дівчаток, для хлопців. Ось так. Ось такі в мене мої роботи. Дякую вам, що провели зі мною свій час. Ще раз вам нагадаю, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і підписатися, якщо ви ще не підписані. Вам тоді буде не так складно знайти мене на просторах інтернету. Ви перевірите в підписках і побачите мою аватарку і знайдете, хто є хто, знайдете Валентину і зайдете до мене в гості. Ще хочу вам нагадати поставити дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення про мої нові відео. І так ми будемо з вами на зв'язку. Наступає наш в'язальний сезон, то будемо в'язати, творити, спілкуватися разом. Щиро дякую вам, що ви зі мною. Дякую за перегляди, за коментарі, за подобайки. До побачення! З вами була Валентина. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі.